Секції з боксу, тенісу та стретчингу. У Запоріжжі відкрили безоплатні заняття для переселенців. Відбуваються вони кілька разів на тиждень. Відвідувати їх можуть як діти, так і дорослі. Зокрема, впродовж 2 місяців займаються стретчингом переселенки з Мелітополя – 20-річна Ганна Курасова та 65-річна Людмила Чуб. Соціалізація грає роль, також просто треба виплеснути іноді кудись емоції, це також класно. Ніби, знаєте, як ковток свого минулого, тому що зараз дуже сильно все змінилося, і коли з людьми знаходиш спільну тему, яку ні з ким не можеш знайти, це прям так дуже ностальгія, така гріє серденько. Я займалася вдома йогою, там восточними танцями. До вторгнення ходила на співи, хор і капела у мене була. Це от як моя стихія. Понимаєте, я не відчуваю, що я старша, ні на раніше, не відчуваю, що я старша. Їхня тренерка Марина Сатаєва каже, інформацію про роботу секції зі стретчингу переселенці знаходять в Мелітопольському хабі. Дівчатка ходять для того, щоб піднати собі настрій, покращити форму свою і для того, щоб забути про все, що відбувається навколо. Викладаю я безпосередньо функціональні тренування з використанням TRX-петлів. У нас є TRX-петлі, власна вага, використовуємо резиночки, використовуємо з ними ще додаткову вагу. Тричі на тиждень займаються боксом сини переселенок Ірини Букіної та Валерії Шевчик. Жінки кажуть, це додаткова можливість для дітей поспілкуватися. Секція боксу, сину дуже подобається, йому 6 років, мріє до 30 років займатися боксом. Мого сина звати Гліб, йому 7 років, ми відвідуємо бокс, ще ми почали ходити, здається, взимку. Обрала я побачила оголошення у нашому хабі і записалася, і привела. Йому сподобалося, тому ми ходимо. Вчить боксувати мелітопольський тренер з 18-річним стажем Дмитро Стоєв. Каже, займаються діти, підлітки та дорослі. Ця секція вона була запланована для ВПО і з таких причин, що діти не навчаються ні в школі, ні де, позбавлені можливості навіть спілкування один з одним. Тут ми їх об'єднали. Загалом займається на секції боксу, у нас 2 тренери працює, 64 людини. Діти об'єднуються, у дітей є загальна проблема, вони не вдома. Нога, чоп, Петро. Третя локація – заняття настільним тенісом. Переселенець села Світлодолинське, 18-річний Кирило Бонда, розповідає, цим видом спорту захоплювався зі школи, тому нині із задоволенням продовжує тренування, але вже в Запоріжжі. По м'ячику вбити мені якось подобається саме це більше. Це або суперництво, може, так. Робота розпочалася цим літом, 10 червня ми розпочали працювати в секції настільного тенісу. До нас можуть приходити дітки, всі бажаючі, з 1 класу до 11-го. А також є група дорослих після занять з дітей, і ще й працюємо з дорослими. Валерій Газаєв, керівник управління фізкультури та спорту Мелітопольської міськради, розповідає, що ці заняття допомагають переселенцям соціалізуватися. Треба було домовлятися про спортивні зали, про спортивні майданчики, повернути тренерів, які виїхали, роз'їхались по всій Україні, по всьому світу, і залучити їх до роботи. У нас працює 6 секцій з видів спорту. У нас наші мелітопольські спортсмени, які більшість з яких живе, звичайно, в Запоріжжі, але і в інших містах України, вже їздять на змагання, представляють повноцінно Мелітополь як на всеукраїнській, так і на міжнародній арені.